Дію карантину на території Бердичівської міської територіальної громади рішенням виконкому на виконання чинного законодавства України продовжено до 31 серпня. Також встановлено нині зелений рівень епідемічної небезпеки. Пропонується продовжити дію карантину та встановити зелений рівень епідемічної небезпеки на території Бердичівської міської територіальної громади. На розгляд членів виконкому було винесено і проєкт рішення про організацію проведення заходів з відбору і призову резервістів та військовозобов'язаних на навчальні перевірочні збори. Завжди в цих військових конфліктах важливу роль відіграє людський фактор. І велике значення у зміцненні обороноздатності держави, досягнення успіху у проведенні Збройними силами військових операцій є наявність військового резерву. Ряд питань, що одноголосно підтримали члени виконкому, стосувались надання соціальної допомоги і захисту прав дітей. Через зміни у структурі апарату на виконкомі затверджено і внесено зміни до складу робочих груп та комісій.